Не лише жінки стають жертвами домашнього насилля. Послухайте, яка страшна сімейна драма розігралася на Вінниччині. Він був молодший за неї на 14 років, тож вона його ревнувала, наче скажена. Але коли її затримали, 62-річна жінка божилася, чоловік сам наклав на себе руки. Уявіть тільки, двічі штрикнув себе ножем. І не просто, а ще й встиг заховати холодну зброю. Як же так, що копи не повірили згорьованій вдові? Невже вона могла звести в могилу чоловіка, якого кохала до нестями? Наша Тетяна Островщук приголомшить подробицями цієї кривавої історії. Була вже майже 11 вечора, коли господиня ось цього будинку Галина почала бігати селом із хати в хату і кликати людей до себе. Жінка була схвильована, але що саме у неї сталося, нікому не пояснювала. І лише коли зрозуміла, що ніхто із односельців до неї так і не прийде, змушена була розповісти одному із сусідів про те, що в будинку у неї скривавлений, поранений її чоловік. Кричить, спасіть, помогіть, умирає чи вже помер, не знаю. Микола викликав швидку допомогу, та зарадити чоловікові вже не міг ніхто. 46-річний Михайло загинув від кількох ножових поранень. Тоді до сільського будинку з'їхалися поліцейські навіть з області. Але Галина заявила, вона до смерті благовірного не причетна. Мовляв, Михайло сам позбавив себе життя. От тільки чим заподіяв одразу кілька вбивчих ударів, жінка пояснити не змогла. Сказала, да, не вона. Я пішла козочок годувати, це, виходить, в 11 часів ночі. А де ножі, спитали міліція. Каже, нема. Каже, ви чим ви ріжетеся? А ми щипаємо потрошки. Каже, щипаємо потрошки. У селі загибелю Михайла вражені. Кажуть, він був добрим господарем і доброзичливим сусідом. А от про 62-річну Галину ніхто доброго слова не говорить. Мовляв, жінка часто сварилася з односельцями і навіть кидалася на них з кулаками. А свого першого чоловіка, від якого має двох дітей, колись ледь не вбила. Вона казаном вдарила. Він покине. Вона неадекватна, видно була. Агресивна? Ну, такою. З сусідами ругалася і. Ну. Але що там сталося? Михайло – другий чоловік Галини. Спільних дітей у подружжя не було, та й миру у сім'ї також. Їхні сварки часом чуло все село. Чую, що вони сваряться. То я більше йду додому, йду до хати, бо я не можу цього слухати. Вони собі самі розбирались, ніхто не втручався туди. Вона трошки була неадекватна. В неї трошки було з психікою не так, як треба. А ще Галина була значно старшою за Михайла. Можливо, через це жінка дуже ревнувала коханого. Вона до любого стовпа його ревнувала. Він на 10, на 14. На 14 років молодший, але я так його склалося. Вона його дуже, цього чоловіка, дуже ревнувала до жінок, до всіх. До всіх. А він давав приводи? Ні, ніколи. Він тихенький, людина такий, він роботящий був, ну він ніколи не давав приводу. У версію самогубства Михайла у селі категорично не повірили. Кажуть, чоловік не міг так поштрикати себе, а потім заховати ніж. Два неживих, як це самогубство? В серці. В живіт і в серці. Це може бути? Ну, ладно, самогубство. Перший в живіт, перший, другий, ну, нож має бути в ньому. Ну, ніяк він ще не пішов, сховав його. Вони завжди билися, вони п'ють разом десь щось. Вона дуже вредна була, вона така щось не по її, вона могла і баняка взяти, да, і все могла взяти, гехнути. А який він маленький був, він бідолашка маленький, а вона гарна жінка. Не повірили і слідчі, бо знайшли закривавлений ніж, котрий, вочевидь, жінка ретельно намагалася сховати у кухні. Галину затримали за підозрою у навмисному вбивстві, яке вона хотіла видати за суїцид. З'ясовано, що між подружжям виник побутовий конфлікт, під час якого дружина заподіяла декілька ножових поранень своєму чоловікові, від яких останній помер на місці події. Жінка нині у СІЗО, і хоч своєї вини визнавати не поспішає, слідство має достатньо доказів, аби Галину притягнути до відповідальності. А це немало, небагато, від 10 до 15 років за ґратами.